Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор з мотоблока. Знову показуємо відправочку. Комплект, задня трьохточкова навіска, кажу, комплект на яблучка, трактор Зубр. Замовив з нашим циліндром. От, але вийшло, як би сказати, заминув клієнт, не хоче міняти шланги, вони ще його нові. І треба було зробити ось такого перехідного штуцера. Тобто у нас йде тут 20 а на от таких китайських йдуть різьби 12, теж шах півтора. Було зроблено, пішли на такий переходнічок. З цієї часі витачили нам, що типа як гайка така виходить, а сюди далі приварили просто тупо до цього штуцера до переходнічка. Щоб отримати, от бачите, чується якраз там по різьбу, бо просто все поміряти. Тен прислав нам штуцера, ось получається шланг, ці шубка така, і далі йде шланг, вони будуть зажимати всю різьбу, всю закручуюсь, без ніяких проблем. Комплект однієї трьохточкової різьбки на мототрактора, заводського виготовлення, на яблучках, МТЗ-овські ріжки. Ось ще дві розтяжки треба прийти. Знизу на щоках 10-12 мм. Зараз піду ще принесу дві бокових тяги.